січень 1708 рік. Глухів. Майстер-лялькар хвилюється. Замовник – особа дуже поважна. Останній штрих – блакитна стрічка з орденом Андрія Первозванного. Ця деталь остаточно переконує. Від оригіналу восковий витвір не відрізняється ні на йоту. У той же день в Глухові відбувається символічна страта колишнього гетьмана Мазепи. Але жертвою ката стає не сам гетьман, а витвір лялькаря. Ляльку кидають у лабети ката. Він плюндрує її ногами. Тягне на мотузці до місця страти, де й повісив її на шибениці. Того ж дня у Троїцькому соборі Глухова відправили літургію та молебень вічного прокльону Мазепи і його прихильників. Такого букета стереотипних штампів, як Іван Мазепа, не має жоден з героїв української історії. Ці штампи такі ж різні, як і портрети гетьмана. В галереї облич Мазепи ви не знайдете не те, що ідентичних, а хоча б віддалено схожих. Так само різняться і відгуки тих, кого образ Мазепи надихає братися за перо. Лорд Байрон створює ліричну поему, де Мазепа – романтик, коханець і борець за свободу. Француз Віктор Гюго надає Мазепі статус активного борця за мир, а Пушкін натомість бачить у Мазепі драму – пристрасного злодія, який закохався у дівчину на 40 років молодшу. Мазепа – єдиний з історичних персонажів, кому присвячено більше 20 літературних творів, понад 25 гравюр і малюнків, близько 10 портретів та більше 10 полотен відомих європейських художників, не кажучи вже про одноіменну оперу Чайковського. Перші газети, які виходили, писали історії про Мазепу, ну, любовні історії. Він же ж був як на передовій світської хроніки. Особливо серед його любовних пригод. Більшості українців відома історія про те, як Мазепа під час війни Карла XII з Петром І перейшов на бік Швеції в обмін на обіцянку сприяти незалежності України. З того часу майже три століття Мазепа сприймається як втілення зради. Але останні років 20 гетьмана здебільшого називають будівничим української козацької державності, незламним патріотом, аристократом духу та невтомним меценатом. Фактично кинутись на амбразуру, кинутись на барикади. Адже, ще раз кажу, я абсолютно певен, що Мазепа орієнтувався, скільки у нього є людей і скільки у нього є ресурсів. І те, що він в останній момент, все-таки при всіх дипломатичних там, переписках і інтригах, погодився брати участь в, в дещо авантюрному плані Карла, це свідчення романтизму, ідеалізму. То Мазепа ніколи не забував про те, що союзники бувають тимчасовими. Тобто, як політик, він розумів вже тезу, яка з'явилась пізніше, що не може бути вічних друзів і вічних ворогів, є тільки вічні інтереси. А найцікавіше залишається за кадром. Як на полі Полтавської битви серед двох монарших персон – Петра Романова і Карла Пфальцвейбрюкена – опинився син православного шляхтича з Білої церкви Іван Мазепа? Ми обов'язково простежимо ті манівці, котрі вивели нащадка козацького отамана до європейської еліти, і як він сприяв сходженню Петра на трон. У 1561 році король Сигизмунд ІІ Август надає шляхетську гідність великій групі черкес, які прибули до Польщі на чолі з 5 князями із західного черкеського князівства. Вельми ймовірно, що саме ці переселенці, яких привели князі, дали назву кільком місцинам на Київщині – Черкес-Долині, селам Черкас та П'ятигорці Малі. Та й село Мазепинці, батьківщина гетьмана Мазепи на Білоцерківщині, як виявилося, має стосунок так само, як і прізвище його власників до черкеських витоків. Прізвище Мазепа перекладається з тюркської як «подібний місяцю». З огляду на присутність місяця на гербі Мазепи, версія видається небезпідставною. А може прізвище бере свій початок від прізвиська Мазепа?
Адже Мазепа тлумачиться як неохайний. Традиція давати прізвиська в українських селах існує ще з дохристиянських часів Древньої Русі. Аби дитину не зурочили, на неї плювали, сварили і давали прізвиська за значенням прямо протилежним тому, яке бажали батьки для дітей. Так, сподіваючись мати охайного, вихованого хлопчика, батьки називали його Мазепою. Може, так дражнили далекого предка майбутнього гетьмана України? Але самого Іванка мати навряд чи кликала за Мазурою. Марина Мазепа у дівоцтві Макіївська має непросту долю. Мусить давати раду сама і великому господарству, і двом своїм діткам – Івану та Олені. Чоловіка Степана не бачить місяцями. Не знає, чи живий, та й коли повернеться. Він – білоцерківський отаман. От і зараз підхопився і разом із Богданом Хмельницьким десь ляхів б'є. Жінка пишається своїм Степаном, адже вона – патріотка, як і усі в її родині. Її батько та брат також повстанці. Тому Марина не журиться, що чоловіка немає поруч, а син бачить батька нечасто. Коли син Іван лягає і встає разом з шаблею, малого не сварить. Спочатку думала, що Іванко матиме запальну вдачу батька. Але якось жінка побачила, як малий взявся читати книжку. Думала, дитина грає, вдає із себе вченого. А виявилося, хлопцеві достатньо було показати декілька разів літери, аби він сам навчився читати. Псалтир став його першою абеткою. 300 років тому тут, у Києві, навпроти центрального входу до Києво-Печерської лаври, височив жіночий Києво-Печерський Вознесенський монастир. Сьогодні тут нічого не нагадує про існування жіночої обителі. Святе місце займає мистецький арсенал, під підлогою якого нещодавно археологи віднайшли чернечі поховання. Одразу заговорили про сенсацію. Стало відомо, де поховано матір гетьмана України Марину Мазепу. Адже вона була настоятелькою Вознесенського монастиря. За традицією благочестя, після смерті чоловіка, якого вона пережила на 40 років, Марина прийняла черничий постриг. Але зв'язків із мирським світом не втратила. Київ, 1707 рік. Гетьман України Іван Мазепа не вірить нікому. Знає, кожен його крок контролюють агенти, виявляти яких марна справа. Занадто багато охочих дізнатися, про що ж насправді думає гетьман. Навіть листи спочатку відправляють нерозпечатаними до Москви, аби там перші дізналися про його справи. А вже потім, читані-перечитані, вони приходять до адресата. Ну, розвідка існувала завжди, але новий виток, осучаснений на той момент виток, дав саме Мазепа, і цьому спонукало його становище на той момент. Інакше він діяти не міг, інакше б його викрили, і він мусив діяти. Але в цьому новий аспект був, що ця розвідка була політична, і вона діяла на різних рівнях. Від шляхти до простих козаків, від торгівців до жінок, і від жінок до королів і претендентів на корону. Але не тримав би гетьман свою булаву вже майже 20 років, якби не знав і не умів обходити нишпорок. Для свого найнадійнішого друга і порадника він придумав таку легенду, що жоден шпигун не викриє людину, яка знає, про що думає гетьман. Впродовж цього життя, а прожила Марина 90 років і померла за пару років до Полтавської битви, мати Мазепи – дорадниця для сина. Він часто приїздить до неї. І не просто відвідати чи передати якісь дарунки. Разом вони багато годин проводять у розмовах. Мати Мазепи – освічена і прогресивна жінка свого часу. Вона кілька разів очолює дипломатичні посольства козацької України до Москви. Впродовж 1686-1688 років, скориставшись слабкістю політичної влади в Україні, московський патріарх бере під свою зверхність Українську православну церкву, яка до того часу перебуває під апостольським Константинопольським патріархатом. Поза тим, Марина Мазепа намагається відстоювати не тільки автономію Української православної церкви, а й ставропігію, тобто право монастиря на особливу самостійність у діяльності для Києво-Печерської лаври, як першого християнського монастиря на Русі.
Разом із сином вони розробляють план розбудови української церкви. За 20 років гетьманування Іван Мазепа здійснює неймовірний за масштабністю план. Будує і відновлює більше 100 церков і монастирів в Україні. Подібні масштаби були під силу лише київським князям на кшталт Володимира Хрестителя. Він дуже довго, там 40, наскільки я пам'ятаю, приблизно 40 років він був гетьманом. 20 років. Є в історичній традиції, як кажуть, хто 20, 30, 40 років володарює, то це значить Бог за ним стоїть. Не можна було його скинути. Найбільше коштів і сил Іван Мазепа віддає на відбудову храмів Києво-Печерської лаври. Загалом на відновлення Успенського собору гетьман витратив 50 тисяч золотих. Храм побудовано ще в 1077 році. І за своє майже тисячолітнє існування він переживає багато негараздів. У 1230 році внаслідок землетрусу він, як пишуть літописи, розтопився на 4 частини. Його поновлено, але ненадовго. Двічі татарські нападники руйнують твердиню віри. Нарешті в Мазепинську добу храм повністю відбудували. В наш час Успенський собор відновлено на основі креслень 18 століття. Тобто у такому вигляді, як його бачив Мазепа. От говорять, що Мазепа будує там храми в Україні. То він не просто там давав завдання чи виділяв кошти, він вникав у будівництво храму, він дружив з архітекторами, він був дуже причетний до зауважень по всій архітектурі, по розбудові самих цих храмів. Мазепа був дуже цікавою людиною свого часу. Свій кар'єрний старт Мазепа бере у Києво-Могилянській академії, тогочасній кузні управлінських кадрів. Отримавши фаховий вишкіл ритора, тобто заточивши свій язик, гостріше леза будь-якої шаблі. Мазепа відправляється шліфувати освіту до єзуїтів і на тому не зупиняється. По протекції свого батька потрапляє до двору польського короля. Сюзерен оцінив здібності українця і у складі делегації з 3 здібних молодиків свого двору відправляє Івана вчитися ще далі – до університетів Італії, Голландії і Франції. Повернувшись до Варшави, Мазепа має блискучі перспективи придворної кар'єри. З успіхом виконує секретні дипломатичні доручення короля в різних державах Європи, користуючись своїм коронним прийомом, який довгий час діє безвідмовно. Але одного разу цей коронний прийом дає прикру осічку. Пан Фальбовський вже і не сподівався, що тут, у своєму маєтку на Волині, він знайде гідного співбесідника. Запрошувати на каву удовицю-сусідку пані Мазепу? Так тепер вона все більше до церкви вчащає. Але хто б міг подумати, що у тієї жінки такий цікавий син? Пан Фальбовський приємно вражений знайомством із своїм сусідом. Тепер є з ким зимовими вечорами і кави випити, і про політику погомоніти. Але Красиним цікавиться не тільки господар маєтку. Його чарівна жінка також не проти познайомитись із сусідом ближче. Її інтерес до літератури не залишається неоціненим 24-річним Іваном Мазепою. Але ідилія старосвітського життя сусідів триває недовго. Фальбовський перехоплює листа своєї дружини до Мазепи, де вона сповіщала коханця про швидкий від'їзд чоловіка і запрошувала до себе. Обдурений старий наказав слузі передати листа адресатові і узяти відповідь. Фальбовський не помиляється. Мазепа миттю відгукується на заклик коханої і обіцяється відвідати її того ж вечора. Заволодівши посланням відповіддю, Фальбовський приймає ризиковане рішення. Чоловік зробив пасацію засідкою, перехопив гінця. Ну, і потім піймали Мазепою. І, як розказує легенда, як в кожній легенді там напівправда, напіввимусил, що його піймали і роздягнули до гола, і прив'язали до коня, до гори ногами. Потім тримали коня і били-били, і пустили в степ. Так, щоб коли кінь біг, відбив йому всі важкі місця, якими він грішив. І потім з'явилося безліч картин в Європі, написаних на цей привід, і безліч оповідок, і навіть друкованих версій цього приводу, цієї пригоди. Ніякі факти і співставлення фактів, тобто вони на цьому не сходяться.
От інша справа, що він був улюбленцем і дам, і певних кіл. Звісно, що ніякого коня не було. Це все зловмисники, яким успіхи Мазепи при дворі не дають спокою, віртуозно запускають плітку, переписану з популярного античного міфу про кару за подружню зраду. Але компромат, замішаний на плагіаті, таки спрацьовує, репутацію зіпсовано. Мазепа змушений їхати з Польщі. А про справжню причину скандалу ніхто довгий час так і не здогадується. Молодий Іван Мазепа не випадково з'являється із сусідським візитом у маєтку Фальбовського. Роман із жінкою сусіда, хоч і молодою і чарівною, його не дуже цікавить. Мазепа шукає надійного каналу передачі інформації про плани і дії козаків до львівського підкомор'я Петра Ожеги. Саме в той час українське гетьманське військо Павла Тетері та запорізьке низове Івана Сірка вирушили на допомогу конфедератам – польським силам, які не визнавали влади тодішнього польського короля. І тут такий щасливий випадок. Жінка пана Фальбовського виявляється родичкою львівського управителя. Мазепі вистачає розуму вмовити її разом із родинним листуванням передавати і свої листи до Петра Ожеги. Все врахував молодий Мазепа, окрім одного факту. Пан Фальбовський отримав наказ з Варшави стежити за ним. Там не довіряють Іванові Мазепі, котрий попри свій успіх і ті перспективи, які у нього виникають при дворі польського короля, лишався православним, до яких польське панство ніколи не мало довіри. Пан Фальбовський справився із поставленим завданням і викрив заздалегідь розроблену Мазепою інтригу. Під час зустрічі не обійшлося без бійки та стусанів. Скандал здобув розголосу. З приводу чого навіть Іван Сюрко написав гетьманові Тетері: «Шкода мені Івася. Терпіла від собак дитина, але видно, Господь його на щось краще ховає». Що людину не можна назвати будь-яку або прагматиком, або романтиком. У людині є різні риси. З одного боку, дипломатичний хіст, абсолютний там прагматизм впритул до цинізму і надії притаманне. З іншого боку, це людина схильна до ідеалістичних і романтичних кроків, вчинків. Навіть якщо легенда пасіка про голову Мазепи юного на коні і не відповідає дійсності, але очевидно, що якісь підґрунтів його схильності до жінок, а це вже ідеалізація і романтизм, попри якісь можливі за це наслідки суто прагматичні, наяви. Ну і друга теж була топова така новина в той час, яка ходила по всіх дворах, що коли він служив при дворі польського короля, мав стосунок з одною з пань, і коли її чоловік приїхав, то вона його заховала в виямку в стіні. От. І коли її чоловік здогадався, що там пан Іван, він зробив вигляд, що нічого не зрозумів, а просто наказав замурувати цю стіну. Тобто його живим замурували там, в цьому виямці. І тільки потім вже його непритомним звідти витягнули. Тобто от такі дві найпоширеніші історії. Парадокс. Але попри всі легенди про романтичні пригоди Івана Мазепи, задокументованих фактів про перипетії свого особистого життя гетьман не залишив. З історичних документів випливає цікавий факт. Коли запитували якусь заможну заміжню жінку, всі без винятку підтверджували, що Іван Мазепа зачаровував жінок і мав кого бажав. Але жодна не визнала свого перелюбства з ним. Або Мазепа такий неперевершений конспіратор, або жінки тоді не лишали спогадів, пильнуючи свою репутацію. Жодного негативного відгуку від прекрасної статі. Напевне, тому що гетьман таки залізно дотримувався власної системи пріоритетів. Наприкінці 1669 року Мазепа робить важливий крок до гетьманської булави. Він вступає на службу до Петра Дорошенка. Перед тим, як у 1666 році Дорошенко стає гетьманом, Україна фактично розпалася на дві частини –
кожна зі своєю зовнішньою орієнтацією. На лівобережжі, яке залишилося під владою Москви, гетьманує Іван Брюховецький. Гетьман Брюховецький просить царя Петра І обсадити воєводами всі українські міста, замінити козацьку адміністрацію царськими урядовцями і ввести царське оподаткування в Україні. Собі ж випрошує царські грамоти на землю і маєтності у вічне володіння та боярський чин, навіть не розуміючи, що боярин значно нижче від гетьмана. На правобережжі, що перебувало під владою Польщі, головою Павло Тетеря, який не тільки сприяє відродженню на правобережжі польського магнатсько-шляхетського землеволодіння, але є й одним із інспіраторів руйнівного походу армії польського короля для завоювання поляками лівобережної України. Петро Дорошенко замислив об'єднати її обидві частини і відродити Богданову державу. Що ж привело Мазепу до гетьманського двору Дорошенка? Політичні переконання чи якісь інші обставини? І тут не обходиться без жінки. Мазепі вже майже 30 років. Час задуматися про власну родину і спадкоємців. Але замість того, аби підшукати собі молоду, здорову та вродливу панянку, Мазепа до одруження ставиться дуже виважено. Його вибір падає на жінку за тогочасними мірками солідного віку, на 4 роки старшу за себе. І от Мазепа хотів, у нього не було дітей, так склалося в його біографії, що він одружився на жінці набагато старше, в якої було двоє дорослих дітей. Вони потім десь зникли, померли. І це діти Фріткевички, його дружини, Ганни Половець. А потім була ще дитинка, яка, очевидно, померла, пишуть історики. І далі дітей таких не було прямих. Ганна Фридрикевич. Ганна не просто багата вдова, маєтності якої одразу виводять Мазепу у коло найбагатших людей України. Вона – донька відомого хмельничанина Семена Половця, полковника Білоцерківського, згодом – генерального обозного і генерального судді гетьмана Петра Дорошенка. Зрозуміло, що він починає просувати свого освіченого зятя. Мазепа, дорадник і приятель Дорошенка, виконує важливі дипломатичні гетьманські доручення і виступає як посередник на переговорах із турецьким султаном, польським королем і московським царем. І під час однієї з таких дипломатичних виправок до Туреччини і Криму Мазепу спіткала невдача, яка звичайній людині вартувала б життя, але Мазепі знову щастить. Іван Мазепа везе секретні листи гетьмана Дорошенка до турецького султана. Запорозькі козаки, що чатували на шляхах для захисту від татарських нападів, захоплюють делегацію у полон. Мазепу як ворожого агента, який пересувається у супроводі татарського кортежу із листами від Дорошенка до султана, засуджують на смерть. Адже, на відміну від гетьмана Дорошенка, запорожці категорично проти союзу з татарами. Мазепа просить дозволу перед стратою сказати слово. Запорожці не відмовили, все ж таки не бусурмани. Красномовність Мазепи зробила свою справу. Він залишився живим. Ми вийти сухим з води в кожній ситуації, і де завжди він фактично нічого ставав кимось. Тобто це не тільки вдача, але ще й талант. Талант і розрахунок, і талант, і хитрість. І шарм, тобто вдача. Людину постійно хтось допомагав з вищого керівництва. Очевидно, що це через якийсь ресурс суто інтелектуальний, через вміння показувати і в певному розумінні продавати себе, свої таланти. Мазепу відвезли до лівобережного гетьмана Івана Самойловича. 2 дні вистачило Мазепі, щоб увійти в цілковиту довіру гетьмана з лівого берега Дніпра. Гетьман Самойлович дуже цінує людей здібних та освічених. Високий освітній рівень Мазепи, його вміння давати слушні і розумні поради
сприяють поступовому підвищенню при гетьманському дворі. Саме Мазепі гетьман Самойлович доручає у січні 1677-го з'їхати до Москви із делікатним завданням – спростувати доноси, які на гетьмана сипалися з України. Зрозуміло, що одних тільки дипломатичних здібностей Мазепі не вистачило б, аби злагодити справу з доносами. До керівництва на Килим він з Києва відбуває з традиційними дарами. За часів Мазепи до Москви везуть не лише коштовності, а й виноград, фрукти, екзотичні дари півдня. Схили Дніпра біля Лаври вкриті виноградниками. Мазепа переправляє дарунки не лише від гетьмана Самойловича, а й не забуває про належне представлення особистих інтересів. Може собі це дозволити. Завдяки приданому вдови Фредрикевич та власним зусиллям він заможна людина. Де він, крім державної роботи, не забував і про власний імідж. Тобто він же там робив і певні знайомства, і навіть прокручував певні ділові контакти. І тому вже на період, коли прийшов момент розігрування наступника після Самойловича Булави, у нього було досить серйозне і нормальне лобі при царяті, при московському царі. І ця московська підтримка Мазепі стає в нагоді у 1687 році. У цей час завершився невдалий похід російського війська і козаків проти Кримського ханства. Василь Голіцин звалює провину на тодішнього гетьмана Самойловича. Як наслідок, відтинають голову гетьманському синові, а решту Самойловичів відправили в Сибір. І от на Коломацькій раді гетьманом обирають 50-річного Івана Мазепу. Ходили плітки, що він передав своєму московському патрону Василю Голіцину 10 тисяч золотих, щоб забезпечити собі його підтримку на виборах. Але насправді, аби стати гетьманом України, потрібно було заплатити ціну набагато дорожчу, аніж хабар московському патрону. Контроль посилювався. Після Богдана Хмельницького з кожним новим гетьманом України перепідписувався договір між Росією і Україною. Підписувались так звані статті. От ми кажемо, ну про Переяслав це просто окрема велика лекція. Це не був договір, а були просто березневі статті, коли Богдан Хмельницький у березні послав своїх послів до Олексія Михайловича. Олексій Михайлович мав там якісь зауваження, і Чистовик десь зник у Росії, невідомо, де він дівся. А потім кожен новий гетьман, візьмемо сина Богдана Хмельницького Юрася, так його Трубіцький зачинив у сараї, у хліві, і поки той не підписав вже ті статті, які хотів російський цар, його не випустили. І далі кожен новий гетьман, любий, який приходив до влади, мусив підписувати певні статті. Всі землі, які він роздавав чи мав, згідно російської традиції, могли бути забрані. І він прекрасно розумів, що якщо потрібно, то і на землі, які є на Гетьманщині, прийде російські залоги і їх заберуть. Природно, що Мазепа, підписуючи статті, не думав про ретельне їх виконання. Ця процедура стала лише сходинкою до досягнення найвищої влади в Україні. Гетьман має свій таємний розрахунок, масштаби якого не можуть збагнути ані на правому, ані на лівому березі Дніпра, а тим більше в Москві. Через два роки після обрання Мазепи гетьманом у Москві стаються кардинальні зміни у владі. У січні 1689-го 16-річного царевича Петра одружують на юній красуні Євдокії Лопухіній. Весілля знаменувала зрілість царя, його здатність виконувати владні повноваження. Панівна партія старшої сестри Петра, царівни Софії, може зберегти владу, лише вдавшись до фізичного знищення Петра. Софія у цьому питанні робить ставку на стрільців, яких у Москві налічується лише декілька сотень. І от у самий розпал протистояння між спадкоємцями у Москві з'являється іще одна військова сила, від симпатії якої залежить, хто посяде царський престол. Мазепа приїздить до Москви, 300 козаків були з ними. Займає дуже дивну позицію, для багатьох незрозумілу. Він не підтримав Софію.
він не підтримав Галіцію. Софія була відправлена в монастир, а Мазепа просто стоїть місяць у Москві, у гостєвому дворі із козаками. А Петро в цей час бігає з потішними своїми військами. Мазепа міг би спокійно там переворот зробити в Москві. Він нічого не робить, він просто зайняв таку позицію. Мазепа своїм невтручанням сприяє сходженню Петра на московський трон. Начебто Мазепа мусив хвилюватися, яке майбутнє його чекає. Адже усім довкола відомі його теплі стосунки із Василем Голіциним, який, як прибічник Софії, тепер на засланні в Сибіру. Але усунути від влади Мазепу, як ставленика Василя Голіцина, означає повернути із заслання гетьмана Івана Самойловича. А це було невигідно у фінансовому плані. Адже довелося б повертати реабілітованому гетьману вже розподілені маєтки і цінності з царської скарбниці. 10 вересня після обіду Івана Мазепу з генеральною старшиною запрошують на аудієнцію до нового царя. Це людина з великою європейською освітою і з дуже цікавим способом спілкування. Людина, яка знала до 9 іноземних мов. І от кажуть, що Петро І відкривав вікно в Європу, це той час, коли Мазепа був самою Європою. Зокрема, молодого Петра не було тоді можливих коштів, щоб опанувати і переграти сестру. І Мазепа був спонсором Петра І. І саме це одна з ознак, чому Петро довіряв Мазепі. При всіх донесеннях і всіх підозрах, тому що людина, яка поставила фактично його на трон і була спонсором його політичної акції на початку боротьби за трон, логічно не могла його зрадити, тому що при Петрі Мазепа посилив свій вплив в Україні і фактично став спонсором Петра. Тобто логіка подій передбачала те, що він не може відійти від Петра. І це одна з ознак, чому така була сильна довіра до нього. Знаючи ставлення російського уряду до України, гетьман намагається використати свій вплив на Петра І і зв'язки з московськими можновладцями для збереження прав і вольностей гетьманщини. Фактично при ньому відбулося зрощення старшини зі шляхтою, тобто якісно нові рівні старшини. І цим він забезпечив собі лояльність старшини, тобто його партія була тоді вже переважала над іншими. Крім того, він ніколи не забував давати можливість людям збагатіти, тобто можливість розвиватися. І це проявлялося і в податках, і практично і були, відбулися великі реформи на всіх галузях, від міщанства до середь, до купецтва і до інших. Але постійні походи, які вимагали походу на південь і впливи Москви, вони з одного боку підштовхували, війна завжди рухає торгівлю всередині. Але фактично Україна тоді була в Русі постійно, і якщо говорити, то за рік, може, один місяць був, коли не було задіяні якихось походах, це суміжний. Але це сприяло і збагаченню, але в той час сприяло і невдоволенню. І він мусив грати між цими течіями і між внутрішніми ворогами. Довідавшись про плани Петра І ліквідувати гетьманство та козацький устрій, що означало знищення державності України, гетьман навесні 1705 року розпочинає таємні переговори із союзником шведського короля Карла XII, польським королем Лещинським. Занепокоєний Петро І у 1706-му прибуває до Києва. Це перший візит російського царя у гетьманщину. Цар не виключає появи шведських військ під Києвом. Разом із гетьманом Мазепою, кавалером найвищого ордену святого Андрія Первозваного, він обстежує береги Дніпра і визначає місце для зведення фортеці на Печерську. Щоправда, на Печерську живуть люди, але цар наказує. Дами поваляті, сади порубаті, людям велено, де хотят жить искать. Без компенсації. Петро робить перший кидок лопатою, після чого прийшли 20 тисяч козаків і робітників. І за два сезони, осінь 1706-го, весна 1707-го, насипали вище згадані вали. Що керували будівництвом московські люди, і доходило до того, що карали українські люди, козаки, були віддані на побудову, що теж було непритаманне козакам, і вони це було приниженням. І їх теж били, і навіть відрізали носи і вухи на знак покарання.
І це теж робило внутрішню позицію, на чому свого часу і грало певний час і Запоріжжя. На тому будівництві Петро І і Мазепа часто конфліктують. На яв виходять протиріччя, які роками намагався обходити дипломатичний гетьман. Концепція Петра добре відома. Побудова регуляторної держави з необмеженою владою царя і європейським обличчям. А що ж Мазепа? Чи працював у гетьмана департамент пропагандистів і чи мали вони замовлення від Івана Степановича на розробку державної ідеології? Департаменту не було, але в підпорядкуванні Мазепи діє найбільший науковий заклад тогочасної Європи – Києво-Могилянська академія. Тамтешні фахівці працюють над розробкою концепції Івана Мазепи, який стає першим українським можновладцем, що сформулював загальну національну ідеологію. Адже саме з часів Мазепи українців стали ототожнювати із козацькою нацією. Історики та політологи Івана Мазепи аргументують витоки гетьманського правління від часів Київської Русі, де великі князі київські діють так само, як гетьман, на правах військових правителів. Тепер заперечується право московських царів з роду Романових на київський великокняжий монарший трон. За часів попередників Мазепи були спроби довести право Романових на володіння Україною. Але тепер вони виявилися безпідставними, бо Романови не були споріднені з Рюріковичами. За Івана Мазепи Київську Русь визнано як українську державу. І врешті-решт Іван Мазепа щодо реєстрового козацтва вводить назву Посполитої шляхти, тобто народного шляхетства. Подібна військова градація була прийнята лише у західноєвропейських лицарських орденах. Вони воювали, тому що для чоловіка в середні віки праця – це війна. Праця біля землі – це рабська праця. Вони прийняли християнську віру від Константинополя ще задовго до прийняття християнства Володимиром. Вони жили на цій території, у них були багато було негараздів, але на час Богдана Хмельницького Бог їм почав допомагати, і вони створили власну державу, позбавилися від ляцького іга. Але вони пішли під протекцію московського царя, оскільки він був їм одновірним. Згідно цієї ідеології, якщо цар одновірний, то він мав би зберігати всі їхні вольності. Оскільки московські царі цих вольностей не зберігали, то в особі Івана Мазепи, Пилипа Орлика, цей козацький народ повстав проти свого монарха і пішов під протекцію іншого монарха – шведського короля. Напередодні війни зі шведами Мазепі є що втрачати. Він перший після Хмельницького зміг об'єднати під однією булавою терени усієї України. У 1704-му, скориставшись проханням поляків до Петра вислати війська для придушення на польській частині України повстання Семена Палія, Мазепа скеровує козацьке військо на правобережжя. 30-тисячний козацький корпус встановлює контроль над Волинню та частиною Галичини. Але наприкінці Північної війни Петро віддав гетьману прямий наказ вивести свої полки з правобережжя. Полякам, а дать землі для їх удовольства. Петро як протектор інтересів України, згідно угод, започаткованих Хмельницьким, зрадив її інтереси на користь союзу із польським королем. Зрада примушує Мазепу шукати нового протектора України в особі Карла XII. І фактично, коли протектор зраджує свого союзника, це автоматично втрачає будь-яку вагу. І тоді союзник, якого зрадив протектор, має право вибрати собі нового протектора. Це було поширено тільки в Україні. Так існували союзи в Європі, діяли, де був верховний протектор і де діяли система протекторатів. І фактично порушенням попередніх угод цар сам вийшов з цього договору. І юридично, і фактично Мазепа був вільний в своєму виборі. Друге питання – це рішення Мазепи. В його роки і при його статках йому абсолютно не потрібно було цієї канітелі і втрати влади.
І навіть з цього плану психологічного і людського ми чудово і яскраво бачимо одне, що Мазепа була одна мета – не власної вигоди, а мета порятунку України. Після Полтавського бою Іван Мазепа і Карл XII знаходять притулок у Молдавії, що входила до складу Туреччини в невеликому місті Бендери. Петро І намагається захопити опального гетьмана. Його агенти, не шкодуючи грошей, намагаються підкупити турецьких правителів, щоб вони видали Мазепу. Однак турки залишилися вірними заповітам Корану – не видавати втікачів, які шукають в них захисту і підтримки. В Україні смертю покарано кожного 10-го мешканця села. Зарубано полонених козаків-запорожців. Разом із мешканцями знищено населені пункти Маячна, Нехворощ, Килиберда, Переволочна, Старий та Новий Кодаки. Покарання людей, пов'язаних із діяльністю Мазепи, та тих, хто був зарахований до мазепинців за доносами, тривають впродовж 1708-1730 років. Мазепі той терор не загрожує. Сили Мазепи, приголомшеного полтавською поразкою, швидко тануть, і він помирає 22 серпня 1709 року в Бендерах. Як видатний політичний діяч, Іван Степанович Мазепа був урочисто похований в православному монастирі. Мазепа ж перебрався, коли відступив від Полтави. Він мав певні кошти, тим більше він позичав ці кошти Карлу XII, він підтримував його морально. І коли вони залишилися вже в Бендерах, біля фортеці Галац були, Мазепа залишає ці кошти і помирає біля фортеці Галац. І він завіщає, щоб Войнаровський прийшов до влади. А доля Войнаровського. Войнаровський, взявши гроші, від'їздить у Європу. І він дуже любив жінок. І одна із його коханок рекомендує йому підійти у Голландії, у російське посольство. Він каже, чого ти будеш тікати? Жандарми по всій Європі шукають всіх прихильників Мазепи, людей, причетних до Мазепи. А це ж прямий родич, рідний племінник. І він пішов у посольство, його тут же схопили, заарештували. І вже вся Європа думала, як його визволити. Думаю, було пізно, його посадили на корабль. І з усім його майном, з усім його золотом, і відправили в Росію, потім в Сибір. 12 липня 1918 року. Російська імперія розвалилася. В Києві народилася українська держава з багатьма атрибутами старого козацького гетьманату, на чолі якої став гетьман Павло Скоропадський. Тисячі українців заповнили Софійський собор і прилегли Майдан, щоб бути присутніми на богослужінні, під час якого з Мазепиного імені знято анафему, і за його душу пролунали молитви. А на дзвіниці Софійського собору урочисто подав голос величний дзвін, який до цього часу носить ім'я свого дарувальника Мазепа. Наш сучасник, професор Національного університету Києво-Могилянська академія Юрій Мицик, стверджує, якщо вважати Івана Мазепу зрадником, то зрадником є і, приміром, Джордж Вашингтон. Адже він під час боротьби за незалежність Сполучених Штатів зрадив інтереси Англії. Та чомусь у Сполучених Штатах за це його називають національним героєм і зовсім не соромляться. Можливо, якби Мазепі вдалося свого часу досягти того, до чого він прагнув, незалежної України, ми б сьогодні мали іншу історію. І не називали б зрадником людину, яка довела європейцям очевидні для нас сьогодні речі. Україна свої витоки має у державництві Київської Русі. До речі, те, що ми єдина в світі козацька нація, сьогодні, здається, ніхто не заперечує.